Із Харкова до Дніпра на роликах дніпрянин проїхав понад 200 кілометрів нічною трасою. Усю дистанцію подолав за 16 годин, не враховуючи часу на відпочинок. Подробиці амбітного забігу розкажуть наші журналісти. Очередной спуск. Начинаю ускоряться. Красота! Неописуемая. Вот он я. Вот мои ролики. Олександр – ролер зі стажем. Щоб випробувати власні сили, влаштував міжміський пробіг довжиною 213 кілометрів. Стартував із Харкова о 2-й ночі. До Дніпра приїхав о 9-й вечора. Двічі зупинявся на перепочинок. Перші 100 кілометрів я проїхав за 6 годин 20 хвилин. Без остановок. Взагалі ніяких не було. Вторая половина далась дуже тяжело из-за того, що я поймав жажду. В цілому їхати було комфортно. Обочина там 2 метри, спокійно мене машини об'їжджають, фури, все було добре. Ну, кое-де мені приходиться виїжджати на дорогу основну, оглядуватися, щоб мене ніхто не зацепив. Я заїжджаю в Дніпр. Вот вони. У Дніпрі Олександр навчає дітлахів кататися на роликах, балансувати та робити різні акробатичні трюки. Малечі такі заняття до душі. А що ти вже вивчила? Як вже навчилась кататись? Я вмію з трампліна прыгати. Вмію приїжджати з трампліна на трамплін. На роликах можна везде кататися. І на вулиці можна кататися. І вдома, де захочеш. Діти кажуть, на роликах кататись весело та цікаво. Як вам заняття на роликах? Подобається? Класно. Так. Да. Жагу до роликів підтримують і колеги Олександра. Зізнаються, мало хто здатен подолати 200-кілометровий забіг. Довгі дистанції потребують неабиякої фізичної підготовки. Я вам скажу, що хоче 200 кілометрів проїхати. Ну, для мене це був такий небольшой шок. Для мене проїхати там навіть 30 кілометрів на велике або на роликах – це доволі таки велика дистанція. Тут Саша проїхав 200 – це просто щось невероятне. Хоча для Олександра це вже другий такий забіг. Минулоріч він уже долав відстань від Харкова до Дніпра. Зараз разом із колегами мріє зробити це традицією. Наступного року планують організувати масштабний заїзд із 10 учасниками. Вероніка Лубанська, Євген Лопатніченко. Деталі.